Сьогодні поговоримо про порядок присвоєння кадастрового номера. Із питанням кадастрового номера ніхто не стикається, поки не виникає необхідність у продажу або даруванні. Тут і виникає питання, який кадастровий номер земельної ділянки, яка є предметом угоди. Без нього операція з нерухомістю не укладається, оскільки відповідно до чинного законодавства кадастровий номер визнається одним із найважливіших умов договору. Кадастровий номер земельної ділянки – це унікальний на території України код, який присвоюється кожній земельній ділянці з метою її ідентифікації і залишається незмінним протягом усього часу існування земельної ділянки як єдиного цілого. Кадастрові номери присвоюються всім ділянкам будь-якої форми власності. При переході земельної ділянки від одного власника до іншого кадастровий номер залишається незмінним. Нумерація кадастрових ділянок є єдиною на всій території України. Кадастровий номер складається із декількох частин. Перша частина складається з 10 цифр, що вказує на населений пункт. Друга частина складається з 2 цифр, що вказує на район. Третя частина складається з 3 цифр, що визначає номер кадастрового порталу. І четверта частина складається з 4 цифр, що визначає номер земельної ділянки. Для визначення земельної ділянки як об'єкта земельних прав необхідно її сформувати. Формування передбачає визначення її меж та площі, що необхідні для Державного земельного кадастру. Земельна ділянка вважається сформованою з моменту присвоєння її кадастрового номера, який присвоюється під час державної реєстрації земельної ділянки. Першим кроком в отриманні кадастрового номера земельної ділянки є подання реєстратору заяви про державну реєстрацію земельної ділянки. Проте слід розрізняти державну реєстрацію земельної ділянки та державну реєстрацію прав на неї. Державна реєстрація прав на земельні ділянки здійснюється після реєстрації земельних ділянок в Державному земельному кадастрі. Для присвоєння ділянці кадастрового номера необхідно, по-перше, розробити та погодити документацію з землеустрою. В свою чергу землевпорядна організація, зокрема, виконує кадастрову зйомку меж земельних ділянок, виготовляє документацію з землеустрою, виготовляє електронний документ, що містить відомості про результати робіт із землеустрою, та створює новий XML-файл. По-друге, державна реєстрація земельної ділянки здійснюється під час її формування за результатами складення документації із землеустрою, після її погодження у встановленому порядку та до прийняття рішення про її затвердження органом державної влади або органом місцевого самоврядування. У разі, якщо така документація підлягає затвердженню згідно із законом шляхом відкриття поземельної книги на таку земельну ділянку, необхідно наступне. Перше. Заявник має подати Державному кадастровому реєстратору заяву за формою, встановленою Мінагрополітики. Оригінал документації із землеустрою, яка є підставою для формування земельної ділянки, та документацію із землеустрою, яка є підставою для формування земельної ділянки у формі електронного документу. По-друге, Державний кадастровий реєстратор має протягом 14 днів з дня реєстрації заяви здійснити державну реєстрацію земельної ділянки або надати заявнику мотивовану відмову у державній реєстрації. По-третє, на підтвердження державної реєстрації земельної ділянки заявнику видається витяг з Державного земельного кадастру про земельну ділянку. Якщо у вас виникне складнощі з отриманням кадастрового номера, звертайтеся до нас, ми з радістю вам допоможемо.